У Красилівському районі планують об'єднати 36 сіл та створити дві територіальні громади. Втім, керівники сільських та селищних рад району переконані, аби реформа була ефективною, спершу необхідно об'єднати декілька сіл та подивитися, що з цього вийде. На мою думку, правильно було б реформу робити поетапно, тобто не зразу закрити 36 сільських рад, так по-простому хочу сказати, а зробити 6-8. Пройде 3-2-5 років, побачимо, який буде розвиток, як буде це все працювати, бо ми сьогодні бачимо це тільки на папері. Закон про добровільне об'єднання територіальних громад передбачає, що невеликі села згуртуються навколо більших населених пунктів, які мають сталий рівень розвитку та відповідну інфраструктуру. Тобто таких, де є фельдшерсько-акушерські пункти, пожежні частини та міліція, а також освітні установи. Ті соціально-економічні процеси, які відбуваються на селі, відрізняються від того, як працює закон. Тому от я можу простий приклад навести. Сьогодні голова, який є в ті, можна сказати, в тому селі, він бачить кожну проблему, кожну якусь деталь, яку потрібно зробити. Інколи це не відбувається за рахунок сільської ради, інколи це просто на добровільних засадах люди самі виконують, можна сказати, ту чи іншу роботу, там рубають, прибирають, чистять, не за рахунок держави, а за рахунок власного авторитету і власного інтересу для того, щоб навести там порядок. Деякі громади визначилися із локальним центром. Як свідчать реалії, багато залежатиме і від конкретного сільського голови, котрий задаватиме тон процесу. Багато громад виявили бажання об'єднатися навколо Антонінської селищної ради, тому що тут бувший районний центр, тут є освітянський округ, лікарня, спортивна школа, всі заклади, музична школа, школа першого-третього ступеня, де навчається 280 дітей, будинок творчості дітей та юнацтва. Тому ми виявили бажання і в нас таке бачення, що ми об'єднаємося навколо весь наш північний регіон Антонінської селищної. У нас на даний час в нашій Антонінській селищній раді 2800 населення, 3 населених пунктах. Ще додатково хочуть об'єднатися наші 7 громад до Антонін. Закон передбачає, що громади вже до осені визначаться і своїм майбутнім. Процес децентралізації планується завершити у жовтні 2015-го, доки не відбудуться місцеві вибори. Анна Онекієнко, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.